Ранок понеділка у рівненської чемпіонки Любові Семенюк починається із тренування. Спершу легка розминка, тоді кілька настанов від тренера і можна починати. До п'ятого підходу спортсменка має підняти штангу вагою 80 кілограмів. Піднімала 20 кілограмів, потім 50 кілограмів, а це 70 піднімала кілограмів, потім іде 80 кілограмів. Мабуть, сьогодні понеділок, така вага, мабуть, і лишиться. Після штанги пані Любов виконує вправи із гантелями. Теж у кілька підходів. Так вона тренується тричі на тиждень, аби підтримувати фізичну форму та готуватися до майбутніх змагань. Професійним пауерліфтингом Любов Семенюк займається більше 20 років. Пригадує, свою першу штангу підняла у 40-річному віці. Приїхала в зал і потім підняла 50 кілограм перший раз. Я змалку була така рухлива. І все на руках, ноги не працюють. І, ну, видно, так склалося, що я по комплекції, так якби мене і називали штангіст, не знаючи про те, що я буду займатися цим видом спорту. Так, перша спроба обернулася на спосіб життя. Із часом Любов Семенюк уже змогла осилити вагу 80 кілограмів, а згодом більше сотні. На своїх перших змаганнях, чемпіонаті Європи з пауерліфтингу в Угорщині, Любов Семенюк виборола срібло, а з ним і звання майстра спорту міжнародного класу. Не обійшлося без пильного керівництва тренера. З Андрієм Демчуком спортсменка знайома майже 20 років. Тоді чоловік тільки починав тренувати спортсменів з інвалідністю. Часу мені понадобилось не дуже багато, щоб звикнутися, тому що Любов Адамівна дуже така душевна, спокійна людина, яка розуміє, що всіх розуміє людей, добра, працьовита і своєю наполегливістю, своїми підсказками, де, коли, що треба зробити, як поводитися в тих чи інших ситуаціях. Ми знайшли спільну мову і ось вже 17 років ми працюємо разом. Зараз Любові Семенюк 63 роки, і вона вже має титул чемпіонки Європи з пауерліфтингу та десятки нагород зі змагань міжнародного рівня. На запитання, що у професійному спорті давалося найскладніше, Любов Семенюк відповідає жартома. Дорога до інваспорту. Складніше. Не тренування само собою, ну, настраюся і це. Цілий рік я коляскою приїжджала в інваспорт, 2,5 кілометри. І мені було дуже тяжко оце, а не займатися спортом. Колеги, які тренуються разом зі спортсменкою, зізнаються. Любов Семенюк стала прикладом потужної мотивації та витримки і для новачків, і для титулованих чемпіонів. Сніг, не сніг, от на коляскі вона добирається постійно на тренування, не пропускає. Тобто, при тому, що вона найстарша в залі, показує приклад. Ну, тобто, приклад взагалі всім спортсменам, як от жінка в такі роки, ну, тобто, піднімає штангу. Спортсменка ж ділиться. Її найбільша мотивація – бажання бути кращою. Така цілеспрямованість вражає навіть тренера. Тренувань вона не пропускає, вона може пропустити тренування, це якщо вона захворіла, ну і все, в принципі. Тому цілеспрямованість є, любов до спорту, жага поспілкуватися з однодумцями, які в нас тренуються в залі. Це дає свої результати. Попри нехарактерний для важкої атлетики вік, Любов Семенюк не втрачає мотивації. Каже, що почувається максимум на 35 і залишатиметься у важкій атлетиці, допоки дозволятимуть вік і здоров'я. Наступну свою перемогу хоче здобути на чемпіонаті України. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.